Одні з найважливіших посад, і ми зараз бачимо такі, як вікна зараз. Це там віце-президент, з віце-прем'єр з економічного розвитку країни, тому що це, що обіцяє президент, його треба якось економічно чимось підтримати. Міністр енергетики, невідома особа, яка вона буде, також її немає. Ніхто напевно не хоче її погоджуватися в тій ситуації. По перше, то що попередній уряд не відзвітував. Фактично говорить про це, я тут можу підтвердити як слова Руслана Кошулинського, про дуже дилітантський, такий взагалі попередній уряд, тому що вони щось поне не мали ніякої програми. Вони її не виконали і навіть не відзвітували. Тому насправді яка дзюра до кінця в бюджеті навіть не зрозуміло, і цьому новому тепер уряду. І цьому новому прем'єр-міністру Львів'янину це така ноша непосильна, як ви вже зараз говорили, що напевно він також недовго протягне, хіба буде робити якісь чудеса творити. І те, що ми зараз сказали, що ніби як е, президент і за все відповідає президент. Це повністю все на відповідальності президента. Йому ніхто не заважає в Верховній Раді. В нього там монобільшість. Люба ідея, з якої виступає прем'єр-міністр, монобільшість підтримувала, монобільшість надавала йому. Любі побажання, всі, що він хотів, щоб виконувати свої програми. І тому повністю вся відповідальність лежить не на поганому прем'єр-міністрі, на нових обличчях, які були сформовані, а на президенті. І тепер зараз новий уряд, який ми бачимо, новий уряд сформований, він також повністю на відповідальності президента. І зараз, що вже зараз тут говорили, що це були нові обличчя. Які не виконали фантастичної своєї ролі, тому що ну не мали досвіду, вони не розуміли, як це навіть зробити. І коли ці плівчарівниками, які все лівки, є. які були там сальфікісальсифіковані, вони чи ні про це, що вони ніфіга не розуміють в економіці, насправді воно це і підтвердилось. І зараз тепер вже клани олігархів, тому що коли можна подивитись зараз на склад вже сформованих кабінету міністрів, то й видно той. Міністр має відношення до того клану олігархів України. Той має відношення до того клану олігархів України. І вже сказали президенту олігархів України, як говорили Голобородько, твій експеримент не вдався, тому ми будемо ставити своїх міністрів і вони будуть пробувати наводити в тій ситуації порядок. І твій експеримент не вийшов. Що ми зараз я говорю? Є важливіші, можливо. Для економіки країни і для добробуту країни міністерства, ніж як недолугу вони з'єднали міністерство культури і міністерство спорту. Потім зрозуміли, що це невдалий експеримент. Вирішили при міністерстві культури, молоді і спорту зробити агенцію спортивних спортивних ресурс, який. Потім зрозум провели конкурс. Вибрали, потім зрозуміли, що все-таки то були маразматичні ідеї об'єднання цього всього. Про що ви говорите? І вирішили повернути все назад, як було для чого експериментувати дилетантам над українцями. Не потрібно ви не компетентні, подайте відставку всі. То вважає і на кінець усвідомить, що це не його компетенція, це не 95-й квартал.